Мінітрактор України знову з вами. Дивіться, зараз вам покажу, що пройшов розбор, які трактора зараз будуть. В нас іде від 1500 баксів знижка від поставщика в розборі трактора. Он, до речі, Больше стоїть оригінали, приходив у фрези 160-140, тож є в наявності, до тих можна звертатися. Такі кентаври зараз буде, на них класна оцінка і такі кабіни, які бачите, чіткі, прям 50-очки з посиленою ходовкою. От мост стоїть, бачите, мост іде грубий, не з 24-ки, 4-котловий, 495-й мотор КМ, 20-28 радіус колеса, то кабінники, кентаври. От, і потім 1600 на фотон Лавол, 354+, знижка, то теж 40-ка, на менші колеса, то 24-й, 16-й відповідно, реверсний ход, така більш компактна кабіна, квадратна, ну дуже популярний серед комунальщиків. Дуже витривалий, дуже хорошо ходить, залізо ходить, коробка, ну то фотон. У Лавол, то він не нуждається в рекламі додатковій, він вартує свої гроші і дійсно штука 600 знижка на сьогодні, на цей трактор. Вже актуальна ціна, обновилась від производителя. І вон кентаври такі самі, ще без кабін. Вон так він приходить теж, бачите, 28 радіус, здорове колесо іде. Тут, бачите, китайське третє колесо поставили, запасне. От, і передні 20-ті. Яка комплектація солідна. Тут теж коробка, реверс, вон. Вперед, назад речах, понижена, повишена, бокова, високий, ровний пол, платформа. Теж іде на них 600 доларів. Знижка йде на сьогодні на 50-ки. По ціні, уточняєте, в цьому буде під відео. Буде ссылка чи номер телефону, зазвоніть, чи знайдіть, зайдіть, там вже ми ціни змінили. Тобто, як вам буде зручно. Отакі кентаври, бачите, ще такі вон, 504-й. Там можна навіть кольор обрати. Червоні, вроді, сині пройшли. От, і ще якісь, я не пам'ятаю. Ну і так само, звичайні 24-очки кентаври, 244-ті, повнопривідні теж в наявності. От, тому, хто хотів собі урвати якось дешевше трохи тракторця, от, то можете взяти такий варіант. 50-очки ті, 50-очки ті, плюс фотонова вови. А, і ще. ДТЗ в розборі. Там знижка невелика зараз, там порядка 200 доларів, але за останній місяць часу він впав, за місяць, за два часу, він впав в ціні майже на штуку баксів. Він був 8, там з копійками. Зараз за 700 відвантажується, там ДТЗ 5244HP на звичайних колесах, да? Ну, тобто, знижка дійсно в порядку штуки баксів є. Не розвод, не прикол. От, до речі, хто там питав за кентаври, що там коробка з 24-ки стоїть, все. Дивіться, яка коробка потужна йде. А, ні, то скаут, вибачаюся, то скаут. Ну, в кентаврі ходова коробка зі скаутом однакова. Скаут 50-ка. Бачите, маса 1700 кг, то 50-ка без кабіни. 495-й мотор, 4х4 реверс, повний привід, 540 тисяч вом, високі колеса, габарити, 50 сил вказано, 50, ну там 45, 1700 кг власної ваги, без сухі, без грузів, без нічого мається на увазі. От це в наявності теж скаут приходили. Теж бачите, які зроблені досить непогано, грубі такі здорові трактора. От, і ще зараз покажу, потім ще вийде відео по кабінниках. От, а так поки кентаври, скаути, ось 50-ки, 40-ки, фотон, кентаври, скаути є в наявності. Джин ще 40-ка є в наявності, я теж зроблю окреме відео потім. Бо такий ходовий теж трактор досить популярно брали, 40-очка, там свої нюанси є по джимі, просто треба окреме відео робити. Ну так, в суті, ви поняли, що дійсно можна взяти якийсь трактор трохи дешевше, ну не трохи, десь, якщо для вас 100 тисяч баксів, 600 баксів економія, то можете взяти у нас. О, тракторці, вон ще стоять вони, то що в нас іде. Я навіть цього не бачив, що прийшло, що чесно таку розказую, що це в нас прийшло.
Давайте подивимося, що це в нас тут, певно, чи форти якісь, чи що. Ні. Хазе, що це таке, щось дике. Не знаю, що це, 11.2. Певно, форти РДшки. Ой, фортешки. 244. Цікаво, яка ціна буде на них. Певно, теж знижена. От. Такі тракторці ще. Бачите, все нове. Все в пленці. Запечатано, зашито. От. Який йде мост. Такі. Дві гідропари бачимо. Безпримусової гідравліки на дві гідропари. Дводискове щеплення, певно, стоїть. Вот такі в ящиках. Ну так, да, це Форд. То я бачив, фура Форда приходила. З таким капотом. Непогані теж. Непогані теж тракторці. А от, можна брати, друзі.